найпопулярніше мило всієї TikTok, Інстаграму – масажне мило з люфою. В нашому варіанті воно традиційно натуральне, тому готує лужний розчин – це дистильована вода, гідроксид натрію – це луг. Натуральне мило, як завжди, складається з натуральних олій, тому зважую тверді олії, їх дуже багато. Окремо зважую рідкі олії, так зручніше. Дуже гарні моменти. Ще гарячий лужний розчин додаю до твердих олій, вони зараз розтопляться. Далі додаю до них вже рідкі олії. Все гарно змішую блендером. В якості натурального скрабу додаю натуральну каву. І в якості аромату натуральну ефірну олію кориці. Вона ще додає зігрівального ефекту. Люфа у нас м'якенька, власного виробництва. Нарізаю її на порційні шматочки, розливаю мильну масу по формочках. Обережно розкладаю люфу. І ось така краса у нас виходить. Залишаємо її до ранку. І вже ранку мило застигло. Маємо ось таке гарне натуральне масажне мило. Ще у нас є варіант з кокосовим та бамбуковим вугіллям, білою глиною та ефірними оліями. Так само без барвників і штучних ароматів.